І знову вітання вам, підписники мого каналу, гості мого каналу, хто випадково натрапив на це відео і на мій канал. Це друга частина моєї розповіді, мого досвіду, який я документую на Ютубі і радо ділюся з широким загалом про те, як я потрапив в музику або історію взаємодії мене з музикою. В першій частині я розповідав про те, як музика захопила мене з самого дитинства, як формувалися мої смаки музичні, як я вчився грати на музичних інструментах. Для того, щоб дізнатися, як все починалося і хто ще не бачив першу частину, то варто перейти ось за цим посиланням. Я його продублюю ще в дописі до цього відео. І в першій частині є можливість дізнатися про початок. А з вами знову я, Сергій Макаренко і життєві історії. Приступаємо до другої частини розповіді. Переїзд до Білої Церкви дав мені поштовх до подальшого професійного розвитку. Саме тоді я вирішив остаточно перейти на програму Cubase. До цього в Чернігові я кілька разів пробував в цій програмі працювати, але вона не заходила мені. Логіка Cakewalk була мені ріднішою. До того ж, вона стабільно працювала з Гігастудії. Проте в Білій Церкві я взявся за Cubase серйозно і опанував його буквально за тиждень. До того ж, завдяки більшим заробіткам я модернізував свій ПК до процесора Pentium 4 з гіпертрейдингом, 4 ГБ оперативної пам'яті та відеокарти GeForce аж на 512 МБ. Якість моїх аранжувань зростала пропорційно, бо Cubase дозволяв повноцінно працювати і з MIDI, і з аудіо в одному середовищі, тобто в одному вікні. Це дозволило мені відмовитися від Adobe Audition як окремого інструменту для зведення, міксингу і мастерингу. Ключову роль також відіграв семплер, кубейсівський семплер Helion. Він чудово конвертував та відтворював бібліотеки формату JSF, якими я звик користуватися в Giga Studio. Але окремої уваги заслуговує історія мого знайомства з Pro Tools. Ще коли я жив в Чернігові, Едуард, звукорежисер із Славутича, постійно вихваляв цю програму. На той час Pro Tools вважався індустріальним стандартом де-факто у музичному та відеопродакшені. Це був не просто софт, а цілий програмно-апаратний комплекс. Едуард заразив мене ідеєю запустити Pro Tools LE, яка тоді працювала лише зі специфічним залізом, рідними картами DigiDesign або деякими моделями M-Audio. І вже живучи в Білій Церкві та працюючи в магазині побутової техніки, я зважився на серйозний крок. Взяв у кредит професійну звукову карту M-Audio Delta 1010 із виносним блоком. Нафіга я її брав? Не розумію, мабуть, понти все-таки. Це була звукова карта зовсім іншого класу, на голову вище за мою стару Audigi 2CS від Creative. Проте виникла проблема. Ліцензійний Pro Tools для M-Audio, версія Empowered, була занадто обмеженою, а мені потрібна була більш повноцінна версія LE. І вирішити це питання допоміг ось такий випадок. І я познайомився з програмістом. За символічну винагороду, кілька пляшок пива, він за один вечір створив спеціальний патч. Для нього це був спортивний інтерес. Отже, пиво це просто так, для розваги було. І цей спеціальний патч дозволяв запускати Pro Tools LE на моїй карті M-Audio. Установка була багатоетапною та складною, але все працювало. У мене збереглися архівні фото того часу. Зйомна квартира в Білій Церкві, мій ПК, системний блок і Pro Tools, що стабільно працює на Delta 1010. У музичних колах міста я тоді відчував себе першим хлопцем на селі, адже був чи не єдиним, хто працював у Pro Tools LE в Білій Церкві. Я навіть підсадив на цю програму на Pro Tools місцевого звукорежисера, і він теж купив собі відповідну карту. Мій робочий процес тоді виглядав так.
Аранжування я створював у Cubase, а міксинг та мастеринг робив у Pro Tools LE 6-ї версії. До речі, тоді я нарешті зрозумів секрет цілісного і фірмового звучання професійних треків. Це застосування компресії на мастер-каналі. І я це почав застосовувати на початках навіть з дуже агресивними налаштуванням, від чого треки звучали пережато і без динамічного дихання. Тодішня ж версія Pro Tools мала свої примхи. Наприклад, не було офлайн-експорту звуку, а при перенавантаженні плагінами система могла вилетіти. І процес потрібно було запускати по новій. Але для мене це все ж був суттєвий крок уперед. Невдовзі я звільнився з магазину і влаштувався на місцеву білоцерківську радіостанцію програмним директором. Там я познайомився з деякими цікавими людьми. Мав доступ до професійного мікрофона, на якому записував вокальні партії для своїх треків, а зводив їх уже вдома. Саме завдяки роботі на цій радіостанції я вийшов на свого майбутнього працедавця з Києва, але про це пізніше. На радіо я пропрацював лише 3 місяці. Стосунки з керівництвом не склалися через їхнє зневажливе ставлення до персоналу. Техніка на станції була застарілою і буквально дихала на ладан. Попри мої службові чисельні запити щодо оновлення обладнання, ніхто нічого не робив. Останньою ж краплею став випадок із монтажним комп'ютером. В одну із п'ятниць під кінець дня на ньому повністю лягла операційна система Windows. А вже в понеділок усе мало працювати для ефіру, тобто готове бути для ефіру. Я провів на роботі вихідні свої, відновлюючи систему та синхронізуючи її з ефірним комп'ютером. Оскільки жодна з ліцензій, які були наявні в сейфі, не валідувалася, я був змушений встановити робочу версію Windows XP народну, як кажуть. Але замість подяки за врятовану роботу радіостанції, керівництво звинуватило мене у використанні неліцензійного ПЗ. Керівництво радіостанції було мною, до речі, детально проінформовано про вимушені мої дії. Це несправедливе і агресивне ставлення керівництва радіостанції стало причиною мого звільнення за власним бажанням наприкінці літа. Я знову почав шукати роботу, але вже в Києві. Подавався на кіностудію і зрештою знайшов вакансію у новому знімальному комплексі біля села Шпитьки на Житомирській трасі. Це був величезний об'єкт із павільйонами, де знімали серіали. Моя посада не була суто звукорежисерською, я займався первинною обробкою звуку. Моїм завданням були чистка діалогів від шумів, вирівнювання рівнів, чорновий баланс та маркування невдалих дублів, які потребували подальшого переозвучування або тонування. Не прячь лицо за прядями. Тут нечего прятать. Когда ты перестанешь преуменьшать свои достоинства? У тебя красивые, здоровые волосы. Ну, спасибо. Цю студію орендувала москальська компанія Амедіа, і відповідно в Україні вона носила назву Амедіа Україна. Я пропрацював там 2 місяці. Зарплата була достатньо пристойною – $800 на місяць. Хоча за перший місяць мені чомусь виплатили лише половину. Я не став тоді вникати в деталі, хоча це було дивно. Мені казали, що це типу фонд якийсь звукорежисерів, місцевий внесок вноситься. Якась маячня. Головною складністю для мене була логістика, тобто проїзд на роботу. Я мешкав в Білій Церкві, тож доводилося щодня їздити через Київ до Шпитьок. Мій графік часто не збігався з побажаннями керівництва звукового департаменту, але я робив роботу якісно і вчасно, тож на це зважали. До речі, їдучи якось вечором з Києва на нічну зміну на невеличкій розвозці, я познайомився там із актором дубляжу, тобто професійним актором дубляжу, який імітує різні голоси. І розговорившись, він розказав, що працював над озвучкою мультфільму «Тачки». В цьому мультфільмі він озвучував персонажа Сирника і ще деяких персонажів. І от в епізоді, де вони шугали тракторів, і ось цей комбайн виїжджав величезний, то ось це найменування Валера, ім'я Валера, якраз придумав цей актор дубляжу. Ідем! Та так, щоб Валера не вловив! Давай! Який тут Валера? Це Валера!
Взагалі мені було дуже цікаво поспілкуватися з цим актором дубляжу, дуже глибока і непересічна людина. Але знову повернуся до того, як іще я працював на цій студії. Там я вже працював на професійній системі Pro Tools HD під управлінням Windows. Робота відбувалася над серіалом, який знімався виключно для москальського ринку. Усе знімалося в Києві, але на автівках навіть заклеювали номери муляжами московських знаків. Чому так? Бо в Україні знімати було значно дешевше, а наші фахівці, звукорежисери, оператори робили продукт найвищої якості за копійки у порівнянні з москальськими. Причиною ж мого звільнення стала спроба керівництва нав'язати нам драконівський договір. Умови були фактично рабськими. Наприклад, за одне запізнення на зміну могли позбавити всієї місячної зарплати. Я одразу заявив, що не буду підписувати цей договір, хоча колеги теж були обурені, звільнився лише я один. Це була сумна демонстрація особливості нашого менталітету. На словах усі «за», а коли доходить до реальних кроків, кожен ховається, як кажуть, в кущі. Однак цей період подарував мені важливе відкриття. Я вперше побачив у роботі систему MacOS та звукові інтерфейси M-Box від DigiDesign. Вони працювали з ліцензійним Pro Tools, а саме картка виступала як апаратний ключ iLok. Я настільки захопився ідеєю переходу на Mac, а потім на Logic Pro, тоді якраз вийшов революційний Logic Pro 8, що поставив собі за мету купити власне обладнання, апгрейдити його. Усю свою другу зарплату я витратив на новенький M-Box 2 Pro FireWire. Ця звукова карта на довгі роки стала центром моєї студії. До речі, M-Audio Delta 1010 я продав знайомому звукорежисеру в Білій церкві. Отже, моєю метою стало придбання звукової карти M-Box 2 Pro. Фактично вся моя друга зарплата на кіностудії пішла на цю покупку. Я знайшов можливість купити нову запаковану карту M-Box 2 Pro з гарантією в Києві. Але оскільки справжнього Мака в мене ще не було, я почав експериментувати з Hacintoshem. На той час уже існували збірки MacOS, які через спеціальні патчі можна було поставити на звичайний ПК з процесорами Intel. Мій тодішній комп'ютер з процесором Pentium 4 та відеокартою GeForce якраз підходив під ті вимоги. Завдяки тому, що моя карта M-Box підключалася через FireWire, система бачила її без проблем. Hackintosh працював не зовсім стабільно, але це дало мені змогу почати працювати в Logic Pro та ліцензійному Pro Tools для Mac. Проте, на той час, для повноцінної роботи саме в Logic Pro 8 мені був потрібен оригінальний комп'ютер Apple. І тут знову втрутився випадок. Я вирішив продати свою кімнату в чернігівській комуналці, яку до того здавав в оренду. Мені взагалі завжди щастило з нерухомістю. Купивши її свого часу за $3800, я виставив її на продаж у вдалий момент і продав майже за $12000. Закривши певні свої фінансові зобов'язання, я інвестував частину грошей у новий MacBook Pro 2007 року випуску. Він коштував тоді $2000. На той час, де і зараз, це досить такі великі гроші. І знову ж таки, на той час це був дуже потужний апарат на базі процесора Intel Core 2 Duo. Коли я на ньому налаштував все як треба, поставив всі необхідні бібліотеки, підключив M-Box 2 Pro звукову карту і подивився, як все це працює рівно, без ривків, без затикань, я просто був в шоці. На той момент я не мав постійної роботи і перебував у пошуку, перебиваючись ситуативними замовленнями. Налаштовував комп'ютери, надавав технічну підтримку, підпрацьовував діджеєм в ресторані. Саме тоді, маючи MacBook Pro та інтерфейс M-Box 2 Pro, я почав активніше інтегруватися в музичне середовище Білої церкви. Я познайомився з місцевим джазовим дуетом, саксофоністом Юрієм та гітаристом Миколою. Їм потрібен був клавішник, і мій сетап ідеально підходив для їхніх потреб. Завдяки моєму MacBook я міг запускати якісні плейбеки та мінусівки власного виробництва, паралельно граючи на клавіатурі Teratec.
Ми виступали в ресторанах та на весіллях, виконуючи як джазові стандарти, так і популярні хіти. Хоча цей період приносив певний дохід і цікавий досвід, я відчував, що колишній драйв від живих виступів поступово згасає. Репертуар був не зовсім моїм. Паралельно я почав співпрацювати з білоцерківськими групами як реміксер та саунд-продюсер. Зробив ремікс для групи «Нерозгадані», яка вже не існує, а згодом і для групи «За край» на пісню «Доярки». Ця співпраця з «За краєм» з часом переросла у тривалу роботу, про що я розповім трошки далі. Ще одним важливим етапом стало знайомство в Києві з Артемом, діджеєм та великим фанатом електронної музики. Він відкрив для мене світ апліфтінг транс. Хоча цей стиль спочатку мене не надто надихав, згодом я по-справжньому захопився ним, і ми почали створювати спільні трансові треки. Це був тривалий процес пошуку того самого фірмового звучання, яке на початку ніяк не давалося. На цьому етапі я поступово відійшов від джазу, повністю занурившись у виробництво електронної музики. І от завдяки знайомству, коли я ще працював на радіостанції, мені надійшла пропозиція від власника однієї київської студії звукозапису. Там звільнилася вакансія звукорежисера радіопрограм. Студія спеціалізувалася саме на цьому напрямі. Я почав регулярно їздити до Києва, працюючи не лише над радіопрограмами, а як і аранжувальник та звукорежисер з ведення і мастерингу. До мене радіоконтент вмонтувався в програмі Samplitude під операційну систему Windows. А я мав перенести весь процес в macOS і вибрав для цього Logic Pro. Хоча власник студії хотів бачити весь продакшн у Pro Tools. На той момент це була 7-ма версія. І от ця 7-ма версія ще не підтримувала офлайн-експорт. Рендеринг у реальному часі забирав занадто багато часу. Тому я переконав шефа все-таки перейти на Logic. Я з нуля створив шаблони з продуманою маршрутизацією і навіть вдосконалив весь процес, що дозволило суттєво покращити якість звуку та пришвидшити роботу. Цей період став часом мого найінтенсивнішого професійного зростання. Саме тут я познайомився з Андрієм Кузьменком, Кузьмою Скрябиним, з яким у нас склалася тривала та плідна співпраця. Про це я розповідав у окремих випусках на моєму каналі. Також на студії я перетинався з багатьма іншими відомими виконавцями. Паралельно з Артемом ми розвивали виробництво власної електронної музики. Однією зі знакових подій для нас став фестиваль «Радість» у Сумах, куди нас запросили виступати як хедлайнерів. Це був унікальний виступ. Артем мікшував треки, а я наживо догравав додаткові партії на своєму MacBook через MIDI-клавіатуру TeraTech. Перед виступом я ретельно підготував наш сет, вирівнявши всі треки за рівнем, балансом та компресією, щоб наш виступ звучав як єдине ціле, а також підібрав до кожного треку власні синтезаторні партії. Як на мене, то наш виступ пройшов досить таки вдало. Людям сподобалось. У мене навіть залишилося архівне відео фрагментів цього сету, яке, попри невисоку якість зйомки, передає ту енергетику.
На нашому виступі теж не обійшлося без курйозів. По-перше, звукові портали, з яких йшов основний звук, знаходилися позаду нас. І це дуже заважало мені потрапити в гармонію з композицією. Я практично по пам'яті підбирав тональність, хоча мав наушники. Але і вони не рятували ситуацію, тому що звук був настільки сильний, що вуха не могли нормально сприймати гармонію та тональність композиції. І під кінець сету в мене в лівому вусі понад годину добре так дзвеніло ще. Тож я тоді вирішив, якщо діджейти, то потрібно над цим питанням добре попрацювати. І по-друге, не обійшлося без декількох специфічних чуваків, які намагалися замовити, щоб ми поставили їхню улюблену пісню. Добре, що організатори оперативно орієнтувалися в обстановці і швидко їх виводили зі сцени. Повертаючись до теми співпраці з музикантами та виконавцями, варто зазначити, що кожен проект заслуговує на окрему розповідь. Тут я згадаю лише основні моменти. Окрім співпраці з Андрієм Кузьменком, у мене був також цікавий досвід із групою Тартак та Сашком Положинським. Ми працювали над альбомом реміксів, і ця робота затягнулася майже на 2 роки. Процес був досить таки неоднозначним, але дуже повчальним. Також я створював ремікси для груп Motorola, Madheads XL, Веремій, Оторвальд, Йорий Клоц. Я навіть уже всіх і не згадаю. От пам'ятаю реакцію Жені Галича на мій ремікс пісні «Радіомережі». Він жартома тоді сказав, що за звучанням це нагадує «Ласкавий май». В той період був дуже популярний стиль дабстеп, а я зробив на пісню «Радіомережі» такий от танцювальний електронний трек. І насправді трек має чудову гармонію і дуже сучасний танцювальний драйв, який сьогодні звучить актуально. Власне, ви маєте змогу послухати фрагмент цього реміксу і самі оцінити. Робота над реміксами та аранжуваннями на замовлення часто ставала випробуванням моїх менеджерських здібностей. Бували періоди, коли я брався за 3-4 проекти одночасно, намагаючись встигнути все. Це неминуче призводило до професійного вигорання. Наша людська жадібність до нових можливостей часто засліплює, і ти не помічаєш, як вичерпуєш власний ресурс. Це серйозно б'є по здоров'ю та психіці. Я бачив, як деякі колеги намагалися тримати себе в тонусі за допомогою алкоголю чи стимуляторів, але для мене це завжди закінчувалося просто хронічною втомою та втратою інтересу до творчості. Також я зіткнувся з юридичною незахищеністю. Наприклад, коли одна з моїх робіт стала хітом, а представники артиста просто ігнорували мої авторські права. Зрештою, я знайшов спосіб монетизувати свої напрацювання через міжнародні ресурси та відеодокази авторства, що дозволяє отримувати справедливі відрахування навіть без чесності посередників. Окремо хочу розповісти, як я познайомився з одним із фронтменів луцької музичної банди Флайза і як ми досить довгий час співпрацювали. З чого ж все почалося? Про групу Флайза я чув ще до нашого особистого знайомства. Їхні пісні часто траплялися мені по роду діяльності, коли я працював звукорежисером радіопрограм і монтував ефіри. Це було класичне регі з елементами хіп-хопу. Я дивувався, чому вони з таким класним доробком не могли пробитися вище. Можливо, тоді ця музика була занадто нішевою, або не вистачало фінансування та продюсування. Хоча я не є фанатом регі, але їхня творчість завжди привертала увагу. До речі, як я вже казав у відео про Швейцарію, там дуже фанатіють від цього стилю. Якби Флайза були у Швейцарії, думаю, вони б стали там дуже популярними. Отже, здається, у 2014 році, гуляючи інтернетом, я натрапив, здається, це було у Facebook, на оголошення від групи про конкурс реміксів на їхній кавер пісні «ВВ. Танці».
Мені якраз хотілося струсити з себе емоційну пилюку і взяти участь у чомусь творчому. Я вирішив спробувати, тим паче, що працюю в електронних стилях, а вони виклали всі необхідні стеми. Ремікс я зробив досить швидко, мене, як кажуть, поперло, особливо в частині з рок-н-рольним піаніно. Я згадав часи, коли сам грав у групі «Живий рок-н-рол». Також туди додав дабстепові елементи, бо це якраз був період моди на дабстеп, і для труби зробив такі просторові ділеї. Гоу-гоу-гоу, мене дежавю знов, ніби стару касету в шухляді знайшов. Вітер від пилюки заслухав до цю, згадав про кумедніше тих шевелюр. Ми вспоминаємо цілий тиждень, багато є балачок та думок. Ждемо, коли прийде добра неділя, танцзал запрошує нас. У клубі були любі танці, ла-ла-ла танці, танці, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла танці, танці, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла танці, танці, Я відправив свій ремікс і в буденних справах навіть не слідкував за ходом конкурсу. А через деякий час зі мною зв'язалися і повідомили, що мій ремікс посів перше місце. Я навіть трохи розгубився. Мені повідомили, що їм дуже зайшов мій танцювальний драйв і фірмовий звук. Вони надіслали мені приз – фірмову футболку Флайза та CD-диски. Так, через конкурс реміксів я ближче познайомився з групою та Андрієм Тимчуком. Згодом Андрій запропонував продовжити співпрацю. Група планувала альбом реміксів і хотіла, щоб я переосмислив їхні старі гіти – «Джамайка», «Коломийка», «Небезпечна зона» та «Сонце». Ми домовилися про спільне бачення, звучання та мій почерк, і я приступив до роботи. Вчиться сміятися, Бо в мене завдає туди, де сонце встає, рветься серце моє, моє. Оує, ламає по скронях, її тепло віддає своє. Дає, туди залила пустелю водою, щоб зустріти. Джамайка, через тую Коломийку я не можу спати. Через тую Коломийку я не можу спати. Це вона, небезпечна зона. Це вона, це вона, це вона, небезпечна зона навколо нас. Пізніше були й інші роботи. Група зробила кавер на пісню «Ой, рода наш красний» із вокалом Ніни Матвієнко. Для мене це була велика відповідальність – поєднати специфічний дзвінкий вокал Ніни Мітрофанівни з електронікою. В результаті вийшов гарний ремікс, який дуже сподобався Андрію. шаблі було у козацькій чубі полюту. Козацький чуб і полюту, козацький чуб і полюту, полюту. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, Також я робив ремікс на їхній кавер пісні «Фантом 2» проєкту «Двоє» з вокалом Тараса Тополі. Цей ремікс я зробив у гіп-хоп стилі з потужним саб-низом та синтетичними оркестровими акцентами, популярними на початку 90-х років. Два сонця палять мене, я горю. Два виходи я бачу, а в проміні зорю. Два неба вгорі і лише два крила. Тепер вже я знаю, надія мала. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, подвоєний крок, вісні наяву я лечу до зірок. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, подвоєний крок, вісні наяву я лечу до зірок. Два сонця вгорі.
була певна пауза у співпраці. Але наприкінці 2018 року я вирішив поїхати до Луцька, щоб розвіятися. Подзвонив Андрію, і ми вперше зустрілися наживо. Це були чудові 2 дні. Андрій показав мені Луцьк, замок, парк, будинок скульптора Голованя, показав клуб «Кораблик», де він працював багато років. Луцьк мені сподобався, симпатичне місто. Але мене тоді вразила одна деталь. Водії там зовсім не пропускали пішоходів, могли навіть не гальмувати. У 2020 році Флайза випустила пісню «Вогнем і мечем» з кардинально новим звучанням. І я зробив на неї енергійний електронний танцювальний ремікс. Цей ремікс навіть увійшов у топ подкасту «Україна Денсінг» на KISS FM. Пізніше, на початку повномасштабного вторгнення москалів, я змонтував для цього реміксу відеоряд з нашими військовими та кадрами з ще не окупованого Херсона, сподіваючись, що це додасть енергії українцям. Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю. Також я працював над треком «Шикардос». Вже не як реміксер, а як звукорежисер міксингу та мастерингу. Це трек з дуже незвичним, цікавим звучанням, аранжування до якого робив їхній клавішник Сергій. Робота вийшла фірмовою, і я нею дійсно пишаюсь. Шикардос! Вже після повномасштабного вторгнення москалів з власної ініціативи я зробив ремікси на пісні «Паляниця» в олдскул стилі та «Два фронти» у популярному денс стилі. На той момент були головні не рейтинги, а підтримка українських виконавців, чиї роботи дають відгук у серці. І творчість Флайзи саме така. Паляниця, полуниця, нісенітниця, п'яниця, п'яниця, рятувальниця, грішниця, палиця, спокусниця, птиця, печениця, попільниця, паляниця, твоя потужна зброя, у слові сила, як наших супергероїв. Паляниця об'єднує своїх, цей пароль нації, щебечем, як солов'ї. На два фронти, іде боротьба, на дві половини нас розриває злість і журба. На два фронти, триває війна. Чуєш, брате, ми ще жагнем за перемогу війна. Я радий тому, що мав можливість долучитися до співпраці з групою Флайза та особистим знайомством з Андрієм Тимчуком, лідером, який тримає цей колектив на плаву вже багато років. Окремої згадки заслуговує музичний проєкт під назвою «Люця», який, можливо, вже й не існує. Це був досвід створення альбому практично з нуля. Мені надіслали демозаписи дуже низької якості, записані, якби аби-як і не зрозуміло на що. Тобто це були навіть не записи, а такі замальовки. І в цих записах звучало тільки піано і вокал. І от на основі цих демок я не просто робив аранжування, я створював повноцінні музичні треки, фактично з нуля. Ідея цих демок була лише канвою, а я переробляв усе, від гармонії до програшів, вибудовуючи структуру кожної пісні з чистого аркуша. Тому без зайвої скромності я вважаю себе повноправним автором музики цих композицій. Для прикладу поставлю вам декілька фрагментів до і після, щоб ви мали уяву про масштаб проробленої роботи. Викличте швидку, кричали режисери. Пройде набіж, нема актора. Я не буду більше грати ролі чи бути актором. Я вже бачу цю стрічку, зупиніть режисери. Я не хочу
хочу опинитися знову в сюжеті так скоро. Твої зізнані вдень очі, і там, де ти, я бути хочу. Не відпускай мене вісні, я прошу. Бо через тебе я дихаю вільно, через те, що зробила в моїй голові. Подивись хоча б на мить, я тебе не впізнаю, і хоча іде колись, але зараз я не знаю. Подивися тепер на мене, зазирнути твої очі хочу. Чи пізнаю я в очах тих тебе, чи знайду те, що мені так треба. Те, що ви почули, є результатом моєї творчої праці, де кожна нота і кожен звук належить моєму авторству. На жаль, юридичний аспект питання залишився неврегульованим, хоча мене постійно запевняло, що ми підпишемо всі необхідні папери. До реальних договорів справа так і не дійшла. Мені виплатили гонорар, і то з суттєвими затримками по часу, які я не вважаю надто таким уже високим, зважаючи на обсяг виконаної роботи. Цим я звертаю увагу на те, наскільки музичний бізнес, зокрема в Україні, неврегульована і слизька штука. Паралельно мені запропонували роботу в серіальному виробництві. Ситуація була типовою. Продакшн зашивався, і їм терміново потрібен був фахівець на звук. Так я потрапив на проект популярного ситкому «Віталька». Я працював практично над усіма серіями та сезонами. Зведення, міксинг, мастеринг, тонування акторів і навіть саунд-дизайн. Подекуди я навіть записував власні гітарні партії, де відбувався процес гри на гітарі персонажем у кадрі. Если у вас нету бойлера, горячей воды вам не видать, и жена уйдет к другому, который успел, который сумел на бойлеры насобирать. Насобирать. Ёлка стоит в квартире, гирлянды мерцает нить. Желаю здоровья, желаю всем мира, счастливыми быть, любимыми быть. Хоп-хоп, мусорок, несей мне сырок. Ах, мама, мама, ты мой адвокат. По делу мокрому я прохожу по жизни. Понятно. А на черной скамье, на скамье подсудимых. А Настя, ты мой Настеночек, Настя. Я в хате был, но не было меня, когда мента Натаха завалила. Тамара, все ночи полные огня. Тамара, зачем изгубила ты меня? Мой номер 245. Ну все, харе, пора вже спать. Згодом була робота і в інших проєктах: «Вечірка», «Вечірка 2» та серіал «Знай наших», де я також відповідав за звук та тонування. У «Знай наших» навіть звучить моя інструментальна версія української народної пісні. Підписуй, раб Божий. Але ж рабів до раю не пускають.
Апостол тебе перевірив, ти справжній українець і можеш потрапити до раю. Це все, звісно, приносило мені додатковий дохід, але навантаження було теж колосальним – і фізичним, і психологічним. Робота над звуком для серіалу – це справжній конвеєр. Тобі надсилають пакет вихідного звуку з усіх мікрофонів на майданчику. Ти завантажуєш все це в Pro Tools. Я тоді спеціально придбав 11-ту версію, ліцензію придбав, щоб працювати максимально ефективно. Вибираєш кращі дублі, чистиш діалоги від шумів, робиш еквалізацію та вибудовуєш баланс. Це виснажливий технічний процес, де творчість часто поступається місцем рутині. Цікавим досвідом стала також робота над серіалом «Рятівники Алубки». Перший сезон знімали ще в неокупованому Криму, і я лише працював тоді над звуком. А вже після анексії Криму і під час зйомок другого сезону на Київському морі я 4 дні відпрацьовував звукорежисером безпосередньо на майданчику. Усі сцени на катамарані – це звук, записаний мною в реальних умовах. Побачивши знімальний процес зсередини, я зрозумів, наскільки це важка та стресова робота, особливо для технічного персоналу. Тож, постійні дедлайни та рутина призвели мене до професійного вигорання. Музика перестала бути для мене джерелом насолоди. Я почав слухати її аналітично, помічав нюанси зведення, частотні помилки, технічні огрехи. Зрештою, я зрозумів, що перетворився на машину, яка просто препарує звук, і вирішив взяти паузу. Згодом я повернувся до активних виступів як музикант, а також став музичним продюсером білоцерківської групи «За край», для якої раніше робив ремікс на пісню «Доярки». На той момент колектив фактично розпався, постійного складу музикантів уже не було. Все почалося з того, що фронтмен Руслан Соловйов та гітарист Діма Олексенко записували пісню на підтримку зенітно-ракетних військ. Це був період анексії Криму та початку АТО. Діма, з яким ми досі дружимо і співпрацюємо, запропонував мені зробити аранжування. Я підготував драйвову хардрокову основу, яка дуже сподобалась хлопцям, і в результаті після запису і міксингу вийшов дуже такий класний драйвовий трек. За Україну від стягу кордону готові стояти дивізіон. На цій хвилі, за підтримки гітариста Дмитра, я запропонував Руслану реанімувати групу в новому форматі. Я стою саунд-продюсером та бас-гітаристом. А оскільки ударника в нас не було, ми вирішили виступати з якісними плейбеками. Ми розпочали дуже активну роботу, написали ряд нових композицій та за моєю ініціативою повністю переробили старий матеріал. Те, що раніше звучало як просто демо, отримало сучасний фірмовий звук. Ми виступали на днях міста та фестивалях в Білій Церкві, про що залишилася маса фото та відеоматеріалу. Ось до вашої уваги уривок з ефіру Білоцерківської радіостанції, де ми з Русланом давали інтерв'ю в рамках анонсу майбутнього фестивалю, в якому наша група приймала участь. Сергій, а як ви прийшли в музику взагалі? Як от для вас ця музика відкрилась? Яким чином? О, я в музику прийшов з дитинства. Тобто ви? Музична школа? Ні, от якраз музичної школи, музичної освіти у мене немає. Я з дитинства любив дуже музику. Мої сестри там любили Boney M крутити, Абу і все таке, я це слухав. Потім в юності в школі я захотів навчитися грати на гітарі. Я за 2 тижні навчився грати на блатних акордах. АМ, квадрат простий, G, С і по квадратику. Так. У нас була в селі, я не жив ще в Білій Церкві, тобто це було на Чернігівщині, у нас була група, і я хотів дуже грати в цій групі. І спочатку я грав на барабанах, на ударних, освоював удар. О, то це важко дуже. Вовчик досі ніяк не може навчитися. Не виходить, так. Таке діло. Я зараз вже не вмію так грати, як раніше. Потім освоїв бас-гітару і потім став вокалістом групи цієї ще. Ух ти, тобто ви пройшли, на всіх позиціях пограв. Так. Я хотів навіть після армії піти в музичне училище, але щось мене перебило. Не знаю, чи я сам, чи ще хтось. Ну так зірки стали. Да. Ну добре, а тоді можна запитати, які ж у вас кумири музичні? Те, про що ми обіцяли обов'язково доповісти. Ми почули вже Абба, Boney M. Це не кумири, це я слухав просто дитинство. Просто не кумири. У мене, чесно кажучи, кумирів... Це сестри більше люблять. На кому ви сформувалися як саунд-продюсер «За край»?
Сформувався як саунд-продюсер Так, «Закрай». так, так, Ого. так. Не Я слухав погорячайтесь. в 90-х, я слухав активно електронну танцювальну музику, євроденс особливо. Було багато колективів, в основному це європейські, які формували мій смак. А «Закрай» просто це вже, якби я б сказав, такий концентрація того, що я знаю, що я навчився робити, і туди я додаю. Віддали все найкраще. від Да, себе. так, Ага, можна дякуємо, сказати пане так. Сергію. А давайте запитаємо Руслана. Руслан Соловйов зараз нам доповість, хто ж його музичний кумир. Ой, ви не повірите, але в 90-х роках я теж слухав всякий денс, тобто To Unlimited, там, ну, ви розумієте про що я, No Limit, всі справи, да. Особливо Вовчик Красавчик. Я просто киваю, я киваю. Да, але Ні, потім... може там я знаю якісь композиції, чого ти вже мене топиш мене? Так, да. А потім, звичайно ж, Guns N' Roses, ну, Queen, в принципі, ні, Queen це було завжди. Навіть коли я захоплювався там техномузикою, що Queen це, ви самі розумієте, це назавжди. Тому, да, і звичайно ж, коли я почав думати над створенням «Закраю», тоді більше все-таки рок-музики я почав слухати. Хоча от зараз, на сьогоднішній день, абсолютно немає в мене якихось обмежень, слухаю багато музики. Ну, звичайно ж, там всяку попсу, цю таку. Друзі, гурт «Закрай» сьогодні були в нас в гостях. Ну що ж, хлопці, вам дякуємо дуже. Ну і вже, власне, зовсім скоро з вами Дякуємо. побачимось, зустрінемось на ЦБЦ Фесті 2 До жовтня зустрічі. в Палаці культури Росава. Все можливо. Неможливо. Все можливо. А зараз допоможете разом. Можливо, все в житті можливо, та неможливо особливо. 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 Так, є. Я щиро пишаюся цим періодом, адже завдяки спільному натхненню та моєму технічному внеску рівень «Закрай» зріс на кілька порядків. Вже після початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи в еміграції, я нарешті завершив фінальний мастеринг усіх наших напрацювань. Ми оформили їх в окремий альбом та випустили офіційно. Зараз їх можна знайти на моєму музичному YouTube-каналі. Окремим етапом стала моя діяльність як незалежного реміксера та музичного продюсера. Я нарешті облаштував повноцінну домашню студію. Разом із Артемом, із діджеєм, ми взялися за продюсування молодої співачки, записали кілька треків і навіть самотужки зняли кліп, де я виступив і оператором, і монтажером. Проте цей проект так і не злетів. Забракло досвіду, відсутності команди та енергії. Це навчило мене головному. Поодинці неможливо витягнути великий проект. Для успішного поштовху потрібна згуртована команда. Паралельно я виступав у складі кавер-бенду. Ми грали в різних закладах, виконуючи популярні хіти. Зокрема, пісні групи «Кіно».
Також я намагався допомагати молодим талантам. Взяв під опіку групу початківців під назвою «Аура». Зараз вони вже змінили назву на «Мла». Хлопці є амбітними та харизматичними, особливо фронтмен. Згодом вони вирішили йти власним шляхом і перейшли до іншого звукорежисера. Хоча їхнє нинішнє звучання мені особисто не дуже близьке і не заходить. Але я пишаюсь тим, що дав їм стартовий поштовх і бажаю їм лише успіхів. Просто ти, я і дощ, то просто травень вечірніх площ, то просто наше з тобою кіно. Трафіки, графіки, ливнями колії в скроні, спроби потрапити знов у твої долоні. Ну і звісно, час від часу я робив і продовжую робити власні авторські треки в рамках проєктів CJ Mars та Project 75. І в деяких композиціях звучить вокал у моєму виконанні. Зокрема, ще в передковідний період під враженням масових заробітків в Польщі я створив стьобний трек, який назвав «Польщу на клубніку». Текст добре приправлено суржиком. Чоловіка молода з окраїни Києва дійшла до висновку, що жити так хреново. Розумних книжок ні читати не хотіла. Тусила по дворах і від попси балділа. А в інстаграмі модно все красиво і прикольно. Айфони, шмотки, пляжі, тачки, види моря. Рішила, що на батьківщині не судьба. Але є Польща, там клубніка і всі діла. Поїду Польща на клубніку. Поїду Польща на клубніку. Поїду Польща на клубніку. Цей трек, як і всі інші мої напрацювання, знаходяться на моєму музичному YouTube-каналі. І також їх можна знайти на Spotify та інших музичних сервісах та соцмережах. Музика для мене – це передусім внутрішній стан душі. Я переконаний, коли ти починаєш займатися творчістю щиро, то не думаєш про гроші чи монетизацію. Сьогодні деякі виконавці від самого початку ставлять собі за мету лише заробіток, перетворюючи мистецтво на бізнес. На мою думку, це не зовсім правильно. Першочерговим має бути саме творчий імпульс, який приносить насолоду і автору, і слухачам. А фінансова вигода, яка теж має бути, але вона має приходити вже як логічний побічний ефект. Мій шлях до монетизації був досить таки непростим. Був період, коли я робив ремікси за фіксований гонорар – $200-400, не підписуючи жодних документів. Згодом я зрозумів, що на моїх роботах заробляють чималі кошти, тоді як я втрачаю вигоду. В одному випадку я намагався цивілізовано вирішити питання авторства з дуже популярним проєктом. Надіслав усі технічні докази своєї роботи. Проте моє звернення просто проігнорували. Юридично мене, грубо кажучи, послали. Попри те, що замовником була третя особа, яка заплатила мені гонорар з своєї ж кишені, без будь-яких угод. І це змусило мене шукати інші шляхи захисту своїх інтересів. Я знайшов платформу, де зміг підтвердити своє авторство за допомогою відеодоказів. Тепер цей ресурс відстежує використання моїх треків на YouTube і монетизує їх на мою користь. Звісно, найбільший відсоток доходу в музичному бізнесі – це концерти, мерч та супутні товари, що потребує величезних стартових інвестицій у промо. Проте цей досвід навчив мене цінувати свою працю та захищати її в правовому полі. Робота з митцями і співаками – це окрема наука. Часто люди приходять із власними ілюзіями, які важко втілити без чіткого технічного завдання. Був випадок, коли я записав і звів вокал співака, дотримуючись усіх музичних канонів. Тим більше, що ми неодноразово обговорили концепцію звучання, і він був ознайомлений з моїми роботами.
Після того, як я все зробив, він заявив мені не напряму, а через третю особу, що це зовсім не те, що він хотів. І в мою адресу від нього звучали некоректні епітети. Коли я попросив все-таки надати мені демку чи референс, виявилося, що він хотів специфічні гіп-гопівські глісадо з жорстким автотюном. Але про це він не сказав мені жодного слова ні перед початком роботи, ні під час роботи. Моя ж робота як звукорежисера полягала в тому, щоб записати, потюнити вокал і посадити його в мікс. А специфічні художні ефекти – це вже продюсерська робота, яка обговорюється окремо. Звісно, я вніс необхідні правки в той проєкт, і клієнт різко став задоволений. Але первинна риторика митця, яка фактично знецінювала мою роботу, залишила негативний слід. І з ним я очікувано більше не працював. Співпраця з людьми, які не надають нормального зворотнього зв'язку і очікують, що ти прочитаєш їхні думки, забирає забагато енергії та не приносить ані задоволення, ані плідної співпраці. Думаю, будь-хто із вас хоча б раз в житті стикався з такими людьми-загадками. Підбиваючи підсумки цієї тривалої розповіді, хочу поділитися думками про те, чим є музика насправді – хобі чи професією. Зі свого досвіду скажу так. Поки ти музикою гориш і живеш, вона не сприймається як професія. Це спосіб життя, стан душі, який органічно переплітається з твоєю щоденною діяльністю. Гроші в такому разі приходять як приємний побічний ефект творчості. Проте, коли музика стає суто методичною роботою, вогонь згасає. Рутинні завдання, як от потокова робота над аранжуваннями на замовлення чи робота зі звуком для серіалів чи реклами, виснажують творчу енергію та призводять до вигорання. Тому сьогодні я особисто вважаю, що для збереження натхнення музика має залишитися професійним хобі. Можна мати основний дохід у зовсім іншій сфері, працювати Теслою, водієм або в продажах, а творчість залишати для душі, монетизуючи її за покликом серця. Сьогодні я перебуваю за кордоном, інтегруюся в нове суспільство. А музика для мене – це надійна віддушина, захоплення на високому професійному рівні. Але не основний вид діяльності. Зараз я зосереджений на інтеграції, вивченні мови та відновлення здоров'я. Попереду запланована операція на суглобі. Але водночас я не стою на місці. Кілька місяців тому я захопився ремастерингом під стандарти вінілу, корекцією частот, балансу та динаміки під аналогові носії. Я вже зробив ремастеринг 2 альбомів альтернативної музики для знайомого з Німеччини в межах свого дослідження. Ця тема настільки мене захопила, що я створив спеціальний сайт і розробив за допомогою штучного інтелекту програму «Стрес-тестер». Вона дозволяє перевірити цифровий трек на відповідність звучанню вінілу, бобінного чи касетного магнітофона. Програма доступна як у безкоштовному варіанті, так і в розширеній Pro-версії. Я також відкритий до співпраці в галузі міксингу, мастерингу або покращення звуку для ваших відеоблогів. Тож звертайтеся, обговоримо цю тему більш детально. Отже, дякую всім, хто дослухав мою історію до кінця, аж досюди. Сподіваюсь, вона була для вас цікавою, повчальною або принаймні змусила посміхнутися. Буду вдячний за ваші відгуки, коментарі та запитання. А з вами був я, Сергій Макаренко та Життєві історії. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове. Будьте здорові, дбайте про своє ментальне та фізичне самопочуття, бережіть себе та близьких. До скорої зустрічі!